7:45 найцікавіші головні факти на цю годину. На фронті загинув один український військовий. У штабі операції повідомили, що несумісне з життям поранення воїн дістав під час виконання бойового завдання. Подробиці з'ясовує робоча група. Загалом за минулу добу бойовики відкривали вогонь 23 рази, зокрема і забороненої Мінськими угодами зброї. Найгарячіше біля Луганського, Павлополя та Лебединського. Також ворог із допомогою дронів скидає запалювальні суміші, намагається підпалити наші опорники. Может быть, какая-то будет напалмовая связь, понял, с каким-то детонатором или пизоэлементом, я не знаю, она от удара просто падает, детонируется, понял, ну и загорается. Сьогодні відкривається 74-та сесія Генеральної асамблеї ООН. До порядку денного напередодні внесли пункт про ситуацію на окупованих територіях Донбасу та в загарбаному росіянами Криму. Рішення не було одностайним. Проти традиційно проголосували Росія та її прихильники. Питання на Генасамблеї обговорять наступного тижня, коли на сесії виступатимуть глави держав. Серед них і Володимир Зеленський. Він також проведе на полях зібрання низку двосторонніх зустрічей. Володимир Зеленський та Володимир Путін можуть зустрітися вже у жовтні на саміті у нормандському форматі. Про це з посиланням на власні джерела пишуть журналісти російського видання «Комерсант». Щоправда, є умови, якщо на зустрічі у Мінську 18 вересня сторони підпишуть єдину редакцію формули Штайнмаєра, яка передбачає особливий статус Донбасу, проведення там місцевих виборів та амністію для бойовиків. Війну електронним сигаретам оголосив губернатор американського штату Каліфорнія. Гевін Ньюсом анонсував указ, який зупинить поширення епідемії вейпів. Після розповсюдження невивченої легеневої хвороби, що забрала життя 6 людей у Штатах, проти вейпів підняли цілу хвилю заборони протестів. Губернатор Каліфорнії пропонує запровадити проти електронних сигарет ті ж обмеження, що нині діють проти звичайних тютюнових виробів. Також посадовець обіцяє виділити 20 мільйонів доларів на рекламну кампанію, щоб переконати людей утримуватися від куріння вейпів. Незвичайну акцію запустила фінансова корпорація American Express. Разом із природозахисною організацією вона за тиждень прибере з пляжів 450 тисяч кілограмів сміття, насамперед пластику. Та не просто так, а за коментарі в Інстаграмі. За кожен коментар із відповідним хештегом під описом компанії прибиратимуть 1 кілограм непотребу. Та ж саме активність користувачів визначить, наскільки чистими стануть пляжі і наскільки швидко. Пожежну частину власними руками облаштували собі селяни Руської Поляни, що на Черкащині. За 2 роки люди відбудували з руїн місцеве пожежне депо. Зібрали гроші і самі стали до роботи. Набрали і добровольців-вогнеборців. Центр безпеки працює менше місяця, але вже виправдав себе. За цей час пожежна команда виїжджала на виклики 15 разів. Поки що хлопці отримують мінімальну заробітну плату. Їх 4 особи, ну, близько 500 000 їм потрібно на те, щоб профінансувати. Можливо, будемо залучати інші громади по міжмуніципальній угоді. Чеський автобренд «Шкода» представив позашляхову версію свого флагмана «Суперб Скаут». Універсал став брутальнішим завдяки пластиковим накладкам на бамперах, колісних арках та псевдоалюмінієвому захисту нижньої частини кузова. Обсяг багажника зріс до майже 2000 літрів. У лінійці двигунів дволітрові. Дизель на 190 кінських сил та бензиновий на 272 конячки. Продаж позашляхового універсала «Шкода Суперб Скаут» стартує на початку наступного року. Ціну виробники поки тримають у секреті. І вже за мить на ІСТВ спортивні факти ми побачимось о 8:45. Доброго ранку. Жан Беленюк, дворазовий чемпіон світу з греко-римської боротьби. Українець здобув першу нагороду для нашої збірної на ліцензійному турнірі в Нур-Султані. На шляху до фіналу Жан прийшов представників Мексики, Хорватії, Білорусі і Німеччини. А у фіналі з мінімальною перевагою 2-1 вирвав перемогу над досвідченим угорцем Віктором Лорінзем. Беленюк тепер беззаперечний лідер перед Олімпіадою в Токіо у вазі до 87 кілограмів. Сьогодні українці можуть виграти ще 2 медалі. Взяти бронзу у 60 кілограмів може кримчанин Ленур Тиміров, а у вазі до 77 кіло шлях до малого бронзового фіналу долатиме спортсмен з Дніпра Володимир Яковлєв. Також сьогодні стартують змагання у жіночій боротьбі.
Сьогодні в Європі розпочинається груповий етап Ліги чемпіонів УЄФА. Україну на цій стадії представляє лише донецький «Шахтар», якому доведеться грати проти найкращої команди в світі – «Манчестер Сіті». Саме так городян охарактеризував головний тренер англійського «Ліверпуля» Юрген Клоп. Німець виходить на старт у незвичному для себе статусі – чинного чемпіона турніру. Перший суперник – Наполі. До гри мерсесайці підійшли в чудовій формі. Виграли всі 5 матчів у прем'єр-лізі і впевнено лідирують. Щоправда, в грі з італійцями не зіграють Робертсон, Алісон, Кейта та Орігі. Карло Анчелотті фаворитом дуелі також вважає Ліверпуль, але не наголошує, що його команда значно краща, ніж торік. У минулому розіграші Наполі обігрував Ліверпуль на груповому етапі, але потім англійці сповна помстилися у плей-офф. Нерайдужні перспективи в неаполітанців і цього разу на їхню перемогу відводять 31% успіху, тоді як Ліверпулю аж 42%. Найменш вірогідна нічия – 27%. Спонсор показу – «Парімач». Грають вони, перемагаєш ти. Збірна України з тенісу не зуміла пробитися у кваліфікаційний турнір Кубка Девіса. У першій групі євроафриканської зони ми поступилися Угорщині 2-3. Потужно виступив Сергій Стаховський. Він уперше в кар'єрі виграв обидва свої одиночні матчі. І саме Сергій зрівняв рахунок в суботу у поєдинку з Мартоном Фучевичем. Вирішальною була дуель Іллі Марченка та Атіли Балаша. У неділю гру спинили через темряву за рахунку 6-4 та 5-5 на користь угорця. Напередодні матч дограли, але Марченко зламати перебіг не зумів. Тож 4-6 і 5-7. У кваліфікацію іде Угорщина, а ми наступного року зіграємо у плей-офф світової групи. 55 медалей, 17 з яких золоті та беззаперечне перше місце серед 77 учасників. З таким триумфальним результатом повернулися наші паралімпійці з чемпіонату світу з плавання у Лондоні. Також на рахунку наших спортсменів 3 світові та 5 рекордів Європи. Ще 18 ліцензій, що дозволять виступати на паралімпійських іграх 2020 року в Токіо. Загалом українці мають уже 31 ліцензію на ігри. Неймовірний результат на лондонських водних доріжках продемонстрував Максим Кріпак. На його рахунку 5 золотих та 1 срібна медаль. Так само 6 нагород виграла Єлизавета Мерешко. 2 золота, 3 срібла і 1 бронза. Команда здатна набагато більше. Я вже казав про те, що мінімум 5 золотих медалів ми втратили по різним, навіть несуттєвим проблемам, які пов'язані з суддійством, ну і іншими чинниками, навіть не спортивними. Чому прихильники критики нової влади не можуть дійти згоди? За мить у програмі «Ранок у Великому місті» не пропустіть.